Шаг гривню береже. Були копійки, а стануть шаги. Нацбанку планують провести монетну реформу і переназвати дрібні розмінні гроші. Ініціатива приурочена 28-й річниці запровадження гривні. У такий спосіб мають зробити ще один крок до тотального відходу від Російщини. Мовляв, копійка – назва імперська та є символом московської окупації. Натомість шаг – питоме українське слово. Колись слово «шаг» вимовлялося як «сяг». І у зв'язку із різними фонетичними процесами воно проросло саме в слово «шаг». Коли відкриємо тлумачний словник української мови, то маємо таке пояснення, що це грошова одиниця. І колись вона позначала зовсім не грошовий еквівалент. Це була одиниця виміру, коли вимірювали земельну ділянку. А потім почали розплачуватися за роботу на цій земельній ділянці, використовуючи саме шаги. Тому це слово питоме українське, і воно не нове для української мови. Пані Наталія вказує, це унікальне найменування монети, якого не знають інші лінгвокультури. Воно широко вживається у класичній українській літературі. Зокрема, часто згадується у творчості Тараса Шевченка та Лесі Українки. Уперше така міра грошової лічби, як шаг, з'явилася на теренах нашої держави у 16-17 століттях. Після того, як українські землі перейшли під контроль Росії, про такий номінал забули. Втім, під час Української революції вони знову повернулися. Михайло Грушевський запропонував розмінну монету назвати шагом. Тоді таких монет не було, але паперові грошові знаки шаги виготовили. Дещо схожий на поштову марку «Шаг» номіналом 50, зберігається в архіві Прилуцького краєзнавчого музею. У спадщину Прилук він потрапив від місцевої жительки у 1985 році. Уже тоді українці знали про існування такої грошової одиниці, тож звикнути до нової назви не стане проблемою. Ми повинні повернутися до обличчя, до українського, тому вживаємо саме українські слова. Нині для запровадження в обмін шагів потрібно внести зміни у законодавство, тож остаточне рішення за Верховною Радою.